Між тим, вибухи на військових складах на Вінниччині не вплинуть на рішення Вашингтона щодо надання Україні летальної зброї. Про це «Голосові Америки» заявив спецпредставник Державного департаменту США Курт Волкер. Ми не знаємо усіх обставин. Чимало людей зацікавлено у вибухах. Але також існує ймовірність, що це був нещасний випадок. Думаю, що рішення США щодо надання зброї буде прийматися, виходячи із цілей Сполучених Штатів у цьому питанні.